Рівно рік назад наш владика-митрополит Агафангіл у селі Холодна Палка відкрив жіночий монастир. Спочатку це була парафія на честь трьох святителів. Цей храм збудував отець В'ячеслав, але, на жаль, він помер від тяжкої хвороби. І у нього була мрія з матушкою, щоб тут був жіночий монастир. І ми хочемо сказати, що цей рік для цієї обителі був дуже продуктивний, є великі результати і завтра велике свято. Цей монастир владика-митрополит Агафангел благословив честь ікони Божої Матері Цілителька. Це дуже важлива ікона, кожен з нас хворіє, у кожного є проблеми і є така ікона, до якої моляться Божа Матері, щоб Богородиця дала здоров'я. Завтра о 8 годині 30 хвилин ранку наш владика-митрополит Агафангел приїжджає до святої обителі. Ми будемо його тут зустрічати і ми вас запрошуємо на богослужіння, на освящення храму, на молитву, на те, щоб зустрітися і помолитися Божою Матері. Дуже просимо вас, поділіться відео, розкажіть про цю новину. Святкове богослужіння буде очолювати наш владика-митрополит Агафангел в співслужінні ієрархів Української Православної Церкви. Отож, завтра, 1 жовтня, о 8.30 ранку, село Холодна Балка, жіночий монастир на честь ікони Божої Матері Цілителька, освячення храму, божественна літургія. Всіх вас запрошуємо і до зустрічі!